українці з яблучим спасом, а пасічників вітаю із професійним святом. Мед – це стратегічний продукт. Ото, щоб життя медом не казалось, треба ганяти цю злочинну владу. Куди ми їдемо зараз? На Сорочинський ярмарок. І запрошую всіх вас туди, на Сорочинський ярмарок. Безумовно, якщо є гроші. А то така політика довела, що в народу немає вже не те, що на ярмарок, а в супермаркет зайти купити кілограм картоплини. Тому головне – це людина праці. Робочі місця, нормальна зарплата, і тоді буде ярмарок, і буде свято, і до свята. Бажаю хорошого дня, успіхів, усього найкращого.